вулиця Руська. Ми провели тендер, провели не одну нараду з підрядником. Хочемо найближчим часом провести роботи на мосту, який розбитий там, на жаль, і заасфальтувати його. Нам прийдеться там фрезерувати велику товщину асфальту, тому що за ці всі роки на міст наклало стільки шарів асфальту, це більше 30 сантиметрів, але це очевидно навантаження на самий міст. І ми хочемо це навантаження зняти і застелити гарний рівний асфальт. Так. Це міст і Лук'яно-Кобилиця. Звичайно, хочемо і Руську Січових Стрільців завершити, перехрестя з Руською. Там потрібно міняти комунікації. Зараз проводимо роботу з підрядником. Там теж складна ділянка. Ось там треба і засувки міняти, і воду, водогін міняти. Ну, організаційні моменти ми зараз вирішуємо. Думаю, так само найближчим часом ми ці роботи виконуємо. Дитяча поліклініка, Простір дитячий завершується, так? Я думаю, що наступному тижні просто в прямому розумінні засяє, тому що і там завершальні роботи по благоустрою проводимо, гарне освітлення. Ну, я думаю, там встановлено гарне освітлення. Я думаю, що чернівчани оцінять позитивно. Простір на Колічанки так само вже завершуємо. Зараз тільки там фінальні роботи проводяться по благоустрою. Проводили вчора асфальтування вулиці Білоруської. Завтра будемо ці роботи завершувати. Ось вулиця Переяслівська. Так. Роботи там не припиняються і дійсно там роботи дуже багато. Вже завершуємо прокладати магістраль водогону. Будемо робити перепідключення відповідно будинків, так само завершили. То роботи там масштабні? Ну, там роботи великі і вони складні технічно, тому що мережі знаходяться на великій глибині, більше 5 метрів. І це працювати декілька бригад там не може, це складні інженерні роботи. Але вже можу сказати, що ми вже почали робити на Переяславській від Толстого до Горького вже основу, корито під покриття дорожні. Так. Виставили вже, завершили виставляти бордюри відповідні, тому, думаю, після свят ми, ну, найближчим часом там буде лад.